новини до вашої уваги. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Комендантів з охорони українських посольств відтепер військові готуватимуть спільно з дипломатами. Сьогодні у Хмельницькому угоду про це підписали прикордонники і представники Дипломатичної академії України. Делегацію вранці зустрічали в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Подробиці знає Світлана Поробок. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та Дипломатична академія України імені Геннадія Удовенка при Міністерстві Збройних сил України сьогодні підписали угоду про співпрацю. Вона стосується підготовки комендантів з охорони дипломатичних установ посольств України. Дипломати і прикордонники – це дві структури, які стоять на захисті наших зовнішніх інтересів. І для нас дуже важливо, щоб ми розуміли один одного, щоб ми співпрацювали. Як ви, мабуть, знаєте, у кожному практично дипломатичному представництві є прикордонники, які здійснюють не тільки захист диппредставництв, але вони надають велику допомогу дипломатичній службі. Тому ми розглядаємо як дуже важливий елемент нашої співпраці, укладення угоди про співпрацю. Сьогодні прикордонна освіта – це не тільки наука про охорону протяжних ділянок державного кордону, наука про захист наших рубежів, наших кордонів, це не тільки пропускні операції через державний кордон. Сьогодні Державна прикордонна служба виконує ряд завдань, які потребують дипломатичних навичок. І ми сьогодні досить серйозно розглядаємо такий от аспект, як дипломатичні навички, дипломатичні знання. Територію Хмельницького аеропорту розчищають від зайвих дерев та кущів. Про це повідомив його директор Валерій Сорока. Роботи розпочали 10 квітня. Загальна площа, яку мають очистити, – 80 гектарів. На цьому відео, яке ви бачите на екрані, розчищають територію аеропорту поблизу ангарів. На цій ділянці працює 10 чоловік, ми вже працюємо тут 40 днів, бо около 30 гектарів вже вирізано різної деревини, кущів, порослі. На скільки днів розраховуєте цю всю роботу? Мінімум як на місяць. Ще? Ще на місяць, да. Ще на місяць, не менше. За словами Валерія Сороки, в аеропорту відновлять освітлення. Трансформаторні підстанції та лінії електропередач, які забезпечували литовище електроенергією, наразі належать державному підприємству «Украерорух». Аеропорт Хмельницький їх використовувати не може. Обласна рада звернулася до «Украерроруху» та Міністерства інфраструктури про передачу об'єктів на баланс підприємства, повідомив Валерій Сорока. Комісія Міністерства інфраструктури України, яка розглядає такі питання, прийняла позитивне рішення про передачу даного майна від державного підприємства «Украероруху» нам КП «Аеропорт Хмельницький», що безперечно дасть нам можливість оперативно вирішити питання, в першу чергу забезпечення нашого підприємства електроенергії, що в подальшому буде відзначатися на тих конкретних кроках, які забезпечують нам його сертифікат, а потім забезпечить і польоти літаків на нашому аеропорту. 31 команда виступила сьогодні на міжнародних кінологічних змаганнях, що розпочалися в Хмельницькому. Учасники змагалися у пошуку наркотичних засобів, зброї, набоїв та тютюнових виробів. Результати оприлюднять завтра, повідомив директор департаменту спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення Державної фіскальної служби в області Андрій Войціщук. Етапи проходять у нас по трьом номінаціям. Це по пошуковим речовинам, це наркотичні засоби, тютюнові вироби і зброя і набої. Всі приїжджають, всі країни і всі учасники, які приймають участь в цих змаганнях, це найкращі кінологічні команди і правоохоронних органів України, і наших колег, які поприїжджали. Це змагання кінологічних команд наших колег державних фіскальних служб і митних служб світу, а також правоохоронних органів України.
Третє місце посів Кам'янець-Подільський музей-заповідник у всесвітньому танцювальному конкурсі серед музейників. Загалом до фіналу потрапило відео 7 музеїв світу. Онлайн-голосуванням з-поміж них обирали кращих. Перше місце посів музей Нової Зеландії, на другому – Американський музей науки. Із 17% у трійці лідерів – Кам'янецький музей, повідомив його директор Олександр Заремба. Нагадаю, цьогоріч відбувалися 5-ті світові змагання за звання кращих танцюристів поміж музейників. У них брали участь 48 музеїв з 14 країн світу. Перше місце на чемпіонаті області з авіамоделювання серед школярів, який відбувся вчора в Хмельницькому, посіла команда обласного палацу творчості дітей та юнацтва. На другому місці – представники Кам'янець-Подільської філії центру. На третьому місці – спортсмени Городоцького будинку дитячої творчості, повідомила методист обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Анна Степанюк. 39 юніорів-рукопашників Хмельниччини здобули 40 нагород чемпіонату України. Бійці могли виступати в кількох версіях бойового мистецтва. В рукопашному бою за правилами легкого та дозованого контактів, і також ката зі зброєю та без неї. Більше про результати рукопашників розкаже Світлана Поробок. Михайло Кривий з Хмельницького виконує ката з палицею. Цей комплекс вправ 10-річний спортсмен демонстрував перед суддівською колегією чемпіонату України і удостоївся за техніку срібної медалі. Та свою першу золоту нагороду національних змагань боєць здобув у двобої за правилами легкого контакту. Для мене було це дуже важливо, тому що це був перший раз і я хотів дуже стати чемпіоном України з рукопашного бою. 39 спортсменів Хмельниччини, які виступали кожен в кількох версіях рукопашу, здобули 40 медалей. Це 10 золотих, 15 срібних і стільки ж бронзових. Результати просто бомбезні, ми дуже задоволені. Це реально результат, можливо, найкращий за декілька останніх років, які ми змогли виконати. Троє бійців здобули по 3 чи 4 нагороди. Філчук Дмитро, він зайняв перше місце, два перших, одне друге, одне третє. Це найкращий результат в Україні. Далі Яворський Володимир, він взяв одне перше і три третіх місця. І по дівчат це Василевич Єлизавета, вона взяла у нас два перших і одне друге місце. Грицак Анна, вона взагалі молодець, серед усіх дівчат по першому туру вона змогла взяти третє місце. Четверо спортсменів Хмельниччини на чемпіонаті України виконали нормативи кандидатів в майстри спорту. Серед них 16-річна хмельничанка Дарія Голота. Я перейшла в нову категорію в 16-17 років, і це надзвичайно тяжко, бо там дівчата були старші мене, і вага теж в нову категорію перейшла. І було дуже складно, адже вони старші і майстерність їхня вища. Перед чемпіонатом України збірна нашої області мала навчально-тренувальний збір на базі школи «Самсон Право» у Хмельницькому. Це була і загальна фізична підготовка, і спеціальна. І саме у цьому залі спортсмени відточували техніку рукопашу. Упродовж 8 днів бійці готувалися в посиленому режимі, каже інструктор Вероніка Осідлевич, яка тренувала юніорів за версією «Легкий контакт». Щодень спортсмени мали два тренування по 3 години. Важкі, дуже важкі. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини «Поділля-Центр». Хмельницький клуб «Поділля» – єдина команда, яка представить Україну на міжнародному турнірі з футболу в німецькому Амцелі, розповів прес-секретар клубу Вадим Василишин. Разом з хмельничанами за першість змагатимуться команди з Австрії, Англії, Бразилії, Німеччини та Хорватії. До Німеччини «Поділля» від'їжджає завтра. Турнір стартує 19 травня. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 19:00. Побачимось!